би побажати одного – служіть вірою і правдою Україні. Бережіть себе і бережіть наш спорт. Що вам сподобається Тернопільщина, ви пов'яжете своє життя з нашим гарнізоном і не захочете повертатися додому на службу в інші гарнізони, звідки ви родом і направлялися в вищий навчальний заклад. Я бажаю вам, щоб ваші офіцерські звання ви носили достойно, щоб ви ніколи не підводили службу і своїх батьків.